Христос народився. Сьогодні віруючі християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – Різдво Христове. Історія цього праздника є напрочуд радісною. Адже в цей день сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа. З нагоди свята колектив телерадіокомпанії «Надвірна» надсилає найщиріші різдвяні вітання. Веселою колядою, щирою молитвою нехай відгукнеться у вашому серці світло зорі, що засяяла над Вифлеємським вертепом. А радісна звістка про народженого Месію наповнить вас вірою, надією та любов'ю. З найщирішими вітаннями та Божим благословенням до кожної оселі з добрим словом звертаються і священнослужителі краю. Смачної вам куті та веселої коляди! Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Христос народився, славіть Його. Всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам у Христі. Христос народився, славіть Його. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбним братам і сестрам Христі. Христос рождається. Вже традиційно цією колядкою ми прославляємо визначну подію всесвітньої величини – Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Це сходження Бога у плоті до людства змінило історію, означило її незмірною Божою любов'ю. Бог так полюбив світ, що і Сина Свого Народного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дитятко Ісус знову народжується у своєму містичному тілі. Святій Церкві, щоб обновити нас, піднести до гідності Божих дітей. Христос приходить, щоб ділити з нами все наше життя, терпіння і радощі, працю і відпочинок. Обіцяний Месія, про якого возвіщають близько 300 пророцтв Святого Завіту, своїм Різдвом благословить, щоб і ми з ним родилися, з ним вмирали і воскресали. Тож пізніше скаже про це апостол Павло в посланні до Галатів. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. У цю святу таїнственну різдвяну ніч заструменіло джерело живої надії, яка вчиняла могутніми у своїй вірі до Христа Спасителя полки християн, мучеників через тисячі років аж до сьогодення. Свідчення нашої Української греко-католицької церкви через духовенство і мирян є виявом глибокої віри в Ісуса Христа, яку вірні християни цінили понад власне своє життя. Живим прикладом нескореності та незламності любові до Бога є мужне життя нашого патріарха Йосифа Сліпого, якого 120-ту річницю від дня народження ми урочисто відзначили. Ви мусите триматися разом однією мовою, однією вірою Христа, однією молитвою, однією системою богослужіння, одним обрядом, однією національною українською свідомістю, однією великою любов'ю до нашої спадщини, князів і традицій, і звичаїв державницького правління, скріплених нашою історією багато століть. Якими ж актуальними є ці слова патріарха Йосифа, висловлені близько півстоліття тому. Цього року, якого вже вкотре нам сповіщають, не зазнати ми відзначаємо цього року, якого ми вже вкотре нам
цього року, якого вже вкотре нам сповіщали не зазнати, ми відзначаємо 1025-літній ювілей хрещення Руси України, переживаючи 2013 рік, як рік віри, проголошений Вселенським архієреєм Венедиктом XVI та підтриманий у нашій церкві синодом єпископів Української греко-католицької церкви. Роздумуючи над таїнствами і чеснотою віри, нам слід переосмислити і спасенний зміст в Ісусі Христі, що народився у людській плоті, об'явив нам образ невидимого Бога. Людина, котра не приймає новонародженого Месію, сама відкидає своє спасіння і залишається у владі гріха, а відтак прирікає сама себе на вічну загибель. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого, заповідає нам Спаситель. Стережіться гріха проти святої віри, тримайтеся святої церкви. Як зрада своєї батьківщини, так і зрада святої церкви нашої матері, що від дитинства до гробу веде нас у кожній потребі, подає руку допомоги, є мерзенним злочином. Пам'ятайте, що Бог дав вам ту велику ласку належати до Святої Католицької Вселенської Церкви. Любіть її і будьте їй вірні, звертається до нас митрополит Андрей Шептицький. Господь наш Ісус Христос сказав: «Мої вівці слухаються мого голосу, як уважно і ретельно слухаємо ми». Апостол народу апелює до нас: «Тільки ж перебувайте у вірі, утверджені та постійні, не відхиляючися від надії Євангелія, яку ви чули, проповідано всьому сотворінню». Постійність у вірі дає нам живу і діяльну присутність Творця неба і землі у наших душах. Різдво Христове – це перший прихід Божого Сина до людей, і Він спонукує очікувати другого приходу в кінці часів. Ідучи дорогою спасительних Божих повелінь, зустріч з Господом стане для нас радісним моментом, сповненим нашої віри. Сам Христос проповідує: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангелію». Святе Писання неодноразово наголошує: «Праведник з віри буде жити». Тому незалежно від нашого покликання, всі наші дії, поведінка і позиція мають бути пронизані вірою в Христа. Закликаю кожну людину словами апостола Павла: «А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого». Саме ці розпечені стріли нещадно із різних сторін летіли на наш український народ. Проте впродовж 1025-літньої історії від свого хрещення, просвічені світлом Вифлеємської зорі, ми знову йдемо на поклоніння новонародженому нашому Ісусові Христові. Які дари ми принесли сьогодні до Нього? Тож зложім перед Божим дитятком разом із волхвами і з пастушками поклін, молитву і наше праведне життя. Цією радістю Різдва Христового і архіпастирським благословінням вітаю всіх священників, монашество і всіх вірних нашої Коломийсько-Чернівецької єпархії. Молюся за вас і радію з вами нашою пробатівською колядою. У колядках затираються межі в часі та просторі. Божі пророки, ангели, люди єднаються в єдиній пісні про слави новонародженого нашого Спасителя. Тож колядуємо в наших родинах, нехай радіє наше серце, колядуємо, нехай світ стає добрішим і любов витає між людьми. Благословення Господнє на вас, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Народився.
Христос рождається. Дорогі в Христі, ось і знову ми з нетерпінням очікуємо, коли Свята Церква проголосить нам про величну подію – народження Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Адже прихід Христа у світ було відкрите небагатьом, лише кільком простим пастухам і царственним волхвам. У переповненому людьми в Вифлеємі, які є образом цього суєтного світу, не знайшлося гідного місця для Месії. Світ не впізнав свого Спасителя. Перед правдивим Христом, який приніс на землю божественну правду, мир і любов, Вифлеєм зачинив свої міські брами і двері своїх будинків. Богонемовляті дали притулок, печера і ясла, які на сьогоднішній день є образом наших душ і наших сердець. З народженням Христа у плоті від Діви Марії людське єство у собі Сина Божого з'єдналося з єством Божественним. Христос став родоначальником оновленого благодаттю людства, новим Адамом і відновлювачем первісного благодатного стану, притаманного людській природі ще до гріхопадіння. На відміну від Єви, яка через непослух прилучилася до смерті і була вигнана з раю, Пресвята Богородиця через послух волі Божій ввела у світ Христа, який є життям і світлом для цілого світу. Її утроба стала мисленим раєм, в якому розквітло дерево життя Христос. Наші серця переповнює незвичайна різдвяна радість, яка є не просто данина традиції. Це радість утіхи, обтяжена гріхами, пристрастями людей. Радість довгоочікуваної зустрічі з Отцем після довгої розлуки. Радість усвідомлення того, що ми є незабуті, не залишені Богом, що ми не приречені на покинутість і вічне вигнання. Прийшов той, хто втамує усі наші печалі, візьме на себе наші немочі і витре кожну сльозу. Відбулося, як каже нам святий апостол Павло в першому посланні до Тимотея, велика благочестя тайна. Бог явився у плоті. Зникла стіна, що розділяла нас із Богом. Людина отримала можливість стати причасником Божого єства. Син Божий, начальник світу, Отець майбутнього віку повертає нам честь і достоїнство дітей Божих і спадкоємців Його Небесного Царства. Які це проникливі та значучі обітниці Господні звернуті до тих, хто Його любить,
не залишу вас сиротами. Я з вами аж до кінця світу. Воістину з нами Бог. Воістину вселенська радість сповнює наші душі, радіє небо, радіє земля. Радіють серця християн, подумки споглядаючи народження Господа. Господа, який прийняв людське єство, щоби нас усіх відродити, спасти і, за словами святого апостола Павла, вселитися у наші серця. Святкуючи Різдво Христове, будемо молитися, щоби Дух Божественний любові торкнувся нашого серця і відродив його до благодатного життя. Нехай у наших серцях знайдуться ясла, готові прийняти Богонемовля Христа і дорогоцінні дари, які ми готові йому принести. Дари ж Різдва – це мир і благовоління. Це бажання добра всім і кожному. Це жертовне служіння ближньому і любов, що охоплює усе людство. Будемо ж прагнути, щоб усім нам гідно принести дари Різдва Христового. Тоді знову здійсняться невимовне чудо, Христос прийде до нас, і Дух Божий оселиться у кожному з нас. Сердечно вітаючи всіх вас, улюблені брати і сестри, з благословенним святом Різдва Христового та Новим Роком, бажаю, щоби світло Вифлеємської зірки, яка супроводжувала мудреців зі Сходу до Вифлеємської яскині, просвічувало ваші стежки для гідного сповнення ваших християнських обов'язків. У цей святковий день я хочу привітати нашу владу, нашу інтелігенцію, вчителів, лікарів, працівників культури, щоби Бог і надалі давав вам сили і наснаги працювати для добра людей та для розквіту нашої держави. Звертаюся сьогодні також і до нашої молоді, і наших діточок, чиї таланти саме розквітають для нашої держави, і до тих, хто через похилий вік або хворобу не може бути сьогодні у храмі Божому. І нехай щодалі сильніше у ваших серцях звучать наші українські колядки «Слава на висотах Богу і на землі мир, людях благовоління». Бажаю вам гарного настрою, відмінного здоров'я, родинного затишку. Нехай Божа милість і благословення оросять ваше життя, а мир, любов та злагода запанують у вашій оселі, щоби наші молитви були направлені для доброї справи. Нехай сила новонародженого Спасителя наповнить усіх вас своєю силою, потіхою, надією і радістю. І нехай добробут буде у цьому наступному новому році. Христос рождається. Славімо Його! Oh.
Це чесні отці, улюблені у Христі, брати і сестри, Христос рождається. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ці слова цими днями звучать особливо велично у наших домівках. Ми пригадуємо собі той час, коли ці слова лунали потаємно у домівках наших дідусів і бабусь, коли був час атеїстичної сваволі. Мабуть, вірогідно, ці слова лунали у темряві потягів, котрі вивозили наших пращурів у далекі Сибіри. Мабуть, лунали вони у казармах тьмянілих, там, на місцях поселень наших українців на Сибірах. Це ми згадуємо сьогодні. І чомусь так рідше і рідше ці слова лунають на вустах нашої молоді, майбутніх будівничих української держави. Але не будемо про сумне. Адже сьогодні ми з вами святкуємо світле Христове Різдво. І я хочу в сьогоднішній день звернутися до вас із словами повчання, щоб ми, чуючи ці слова про радість землі, задумалися, чому вони актуальні нині для нас. Перенесімося миттю своєї думки у той Едемський сад, де Бог-творець звертається до Адама і каже: «Ось ти з'їв того плоду, якого казав я тобі не їсти його. Віднині земля проклятою є». Ці слова злучали немов вирок Адамові і цілому людству. Але в цих словах, дорогі у Христі, звучала і надія про те, що ми з вами сьогодні, святкуючи оце свято, зможемо колись відродити ту радість землі. В сьогоднішній день ми чуємо слова повчання святого Григорія Ніського, котрий навчає нас такими словами. Перенесімось зараз до Вифлеєму, який згадується у Євангелії, пише він. Там, у цьому місті, Господь дозволив почути ангелам, людині, ангельський спів «Слава во вишніх Богу». І Григорій Ніський запитує: «А чому ангели оспівують Творця?» І зразу ж відповідають: «Бо на землі мир, та земля, котра була проклятою, котра родила людині терня і бур'ян, ця земля нині отримує мир». Отже, дорогі у Христі, сьогодні, святкуючи свято Різдва Христового, ми з вами святкуємо Боговтілення, Богом провіщений мир землі. Кожному з нас, цілому людству, мир. Я в сьогоднішній день хочу, дорогі у Христі, звертаючись цим різдвяним вітанням, побажати, аби мир Христовий, котрий сповістили ангели на небесах, зійшовши над убогим вертепом, щоб цей мир увійшов у ваші домівки, у ваші серця, увійшов у громаду нашого міста, у громаду нашого району, щоб ми були єдиним цілим, щоб Господь, котрий дозволив через 2000 років знову нам святкувати Різдво Христове, знову пережити час очікування. Адже ті 40 днів Різдвяного посту, вони прообразували не просто вказівку церкви, вони прообразували собою Божий промисел, очікування людства над тими словами Божими, сказаними колись у Едемському саду. Ось жінка народить сім'я, і те сім'я зітре голову змія. Жона, Богом провіщена, у свій час народилася. І сьогодні, цими днями, ми святкуємо її святе Різдво, Різдво її сина, котрий приносить мир землі. Я в сьогоднішній день хочу, дорогі у Христі, побажати всім нам, аби мир Господній, котрий приходить у цей світ, був у наших серцях, у наших домівках, у наших задумах, у наших працях. Аби мир Господній, котрий ми будемо з вами сповіщати у колядках, у відвідинах одне одного, щоб він поширювався і примножувався. Адже ми з вами носимо ім'я того, котрий нині лежить на руках Божої Матері. Ми з вами є християни, а отже не маємо права бути злими, гордими, не маємо права бути егоїстами, не маємо права виношувати злобу одне проти одного. Нам Господь повеліває бути учнями Його, бо всім, хто Його прийняли, Він дав владу дітьми Божими стати. І я в сьогоднішній день звертаюся до вас, як до своїх духовних дітей. Умійте чути голос Божий,
Умійте керуватися голосом Божим, умійте виконувати Його. Вітаючи вас, хочу всім нам побажати, аби ми, бодай на мить цього свята, уподібнилися пастушкам. Тобто вони, почувши, що народився Господь, зважилися побігти до Нього, до Вифлеємських ясел. Не вагаймося, чи нам устати і піти до храму Божого, аби там розділити у Його домі Його світлу радість Різдва Боговтілення. Колись мудреці прямували до Вифлеєму на протязі 2 років. І я хочу, дорогі у Христі, аби той час, який ми з вами прожили, і він залишився нашим надбанням, щоб цей час не ставав для нас перешкодою. Щоб ми не боялися прийти у час свого свідомого віку, у час своєї старості. Щоб ми не боялися у часі хвороби прийти до Господа. Лише вірили, що Він є тут, поруч між нами. Я в сьогоднішній день, вітаючи всіх вас, хочу побажати, щоб світле Різдво Христове могло для нас стати змістом життя. Щоб ми могли визначати у цьому святі і у своєму кожному поступі всі ті добрі вчинки, які би славили Бога. Кажуть святі отці, що все, що ви зробите в ім'я своє, воно залишиться як ваша слава. А все, що зробите на славу Божу, воно піде з вами, як ваш багаж у вічність. І я хочу, дорогі у Христі, ще раз звернутися до кожного з вас з проханням, щоб ви могли оцінювати свою думку, своє бажання, свій вчинок. І все це робити на славу Божу. А якщо будемо це робити на славу Божу, то між нами не буде люті і злоби. В сьогоднішній день, вітаючи вас, хочу, щоб кожен, сидячи зараз за домашніми трапезами, подивився у вічі одне одному, згадав, як минув цей рік, що було для нас важливе, а що другорядне. Можливо, це важливе зовсім другорядним є тепер, уже на схилі цього року. Тож плануємо так, аби основне завжди було основним і ніколи не знецінювалося у нашому житті. Я в сьогоднішній день хочу вам побажати, щоб ви були довго дітьми, щоб ваші батьки були здорові. Хочу вам побажати, щоб ваші діти були слухняними і віддавали вам належну повагу. Щоб ваш брат чи сестра цими днями втішилися від того, що ви відвідали їхню домівку. Я в сьогоднішній день хочу побажати вам, щоб здоров'я панувало у ваших храмах Божих. Адже ви – храм Духа Святого, каже Господь. І наше тіло повинно бути завжди тією світлицею, котру повинен наповнити Господь. Але чи ми дозволяємо йому це зробити? Я в сьогоднішній день, вітаючи вас, хочу побажати всім миру Божого і Божого благовоління. Вітаючи сьогоднішній день вас з Різдвяними святами, хочу привітати священників міста Надвірної, отця декана Ігора Шліхутку, отця декана Богдана Михайлину, отця Андрія Бакоту, отця Юрія Зеленчука, котрі очолюють певні громади нашого міста. А в ваших особах вітаю братів і сестер, всіх жителів нашого міста. Хочу побажати нашому міському голові Божого благословення і сприяння всіх його життєвих задумах задля добробуту наших краян, задля розквіту нашого міста. Вітаючи вас, хочу привітати також і голову Надвірнянської районної державної адміністрації Володимира Івановича Калічка і голову районної ради Василя Васильовича Поповича. А у ваших особах хочу привітати весь депутатський корпус Надвірнянської районної ради, моїх колег-депутатів 6-го скликання. Вітаючи всіх вас, зичу, щоб кермування нашим містом було благословенням Божим у вашому житті. Хай Бог дозволить виконати те, що на вас поклав Господь, бо кому багато дано, багато спитається з нього. Вітаю вас, кожного брата і сестру, матір чи батька, дідуся чи бабусю, онука чи правнука. Хай мир Божий панує у ваших оселях. Хай ласка Коляди сьогодні завітає у кожну домівку. Відчиняйте двері, бо вже, мабуть, за дверима вашими лунає Коляда. І нехай ця Коляда, як народна традиція, ніколи не згасне у нашому житті. Хай Бог дозволяє, щоб в кожній колядці ми прославляли ім'я Боже, котрий прийшов у цей світ, котрий народжується у нашому житті, народжується в нашому серці.
І нехай ніколи Він не помирає в житті нашому. Христос рождається. Славімо Його. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. Своєї всякій насінні Христос родився, всім на спасіння. Люди радійте, Христа віддайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу Святому, на землі спокій роду людському. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом із дітьми колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають. Саду, садочку! Різдва лунають, лине звучить колядка, радість для світу звіщають, славлять Ісуса дитятка. Бачиш, засніжена нічка в небі розкинула зорі, чуєш, небесна вічність тихо до тебе говорить. Знаєш, що Божого Сина людям вродила діва, будь його добра дитина, чесна, розумна, правдива. Славмо Христа дитятка, віруй надію єдину, линь до небес колядко і звесели Україну. Тримаю ручки я на серці, моя душа як у люстерці, зігріта теплотою Бога, у ній любов, а не тривога. Повітря ніжно обіймає, бо сам Господь благословляє. Мої думки, мої прохання, о Господи, прийми вітання! Дитинонька, прийди.
веселився, як Ісус маленький народився, не в палаті, на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини. Перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесім їй дар із України. Дивна новина цілий світ збудила, в Вифлеємі Мати Божа Сина породила. Нам ясна зоря новину сказала, понад гори і долини світлом засіяла. В небі заспівали ті ангельські хори, і зраділи полонини, і діброви, і гори. Ми схопилися і питаємо, що тепер робити маємо, аж побачили вдалі йдуть зі сходу три князі. Хоч великі і вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаємо вас. Привітали й повідають, що в яскиню поспішають, де Син Божий народився і з Марії воплотився. Що йдуть Богу помолитись і Синові поклонитись, і несуть великі клунки та дитині ті дарунки. Ми до тих князів перестали і свої дарунки взяли. Я взяв сиру барбаричку, а сестра взяла ягничку. А я взяв свої горішки Ісусові для потішки. Я рушничок йому дала, що в колибі вишивала. Як дитятко говорила: дяка щира, любі діти, процвітайте, мов ті квіти. Та ангели нас хвалили, що ми Ісусика гостили. У городі лелія розцвітає, панна Марія кличе Йосифа на вечерю. На вечерю ябка, горішки для вашої потішки. Ісус Христос нарожденний, в яслах положенний, вийняв ручку, щоб благословити вас, ваш дім, на щастя, на здоров'я і много літ прожити. Христос ся рождає! Вас, пане господарю, що Христос родився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі в Бога вірили, не всі Бога знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, далеким Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру, ми щасливі, що діждали, за них в Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять та голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многі літа. Христос ся рождає.